Привіт, дорогі друзі! Отож, наша нова подорож книжкою Наталі Забіле «Ясочина книжка». І розділ цей називається «І в ясочки є грядка». Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркану, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу й турбот? Підійшла я Сьоня, подивилась. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині, у мене морква, в мене буряки. В того гарбуз з смачним насінням, і в юнки горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша між усіх діток. Чорні очка, личко рожевеньке, і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика та важка! Буде в мене теж маленька грядка, як усіх дітей із дитсадка. І скопала Яся наша грядку, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик, та Роман, та Лесь, та Ігорюк. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала й не знає, що саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем як свинки лежать. Чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривати стручки. Узяла Ясюня по зернятку, і буряків, і моркви, і те. Ой, і будеш у Ясюні грядка, мабуть, краща, ніж усіх дітей. Іде робота, радісна і спора, веселіша за найкращу гру. А весняне сонце лізе вгору і пече, і цілує дітвору. Дорогі діти, хочу вам запропонувати зробити такого от гарного, веселого гарбузика з паперу. Такий гарбузик не виріс на грядці, але буде вирощений вашими власними руками. Тож запрошую до майстер-класу. Отож, дітвора, беремось за роботу і зробимо такого цікавого гарбузика. А для того, щоб його зробити, нам потрібно 8 смужечок оранжевого паперу. Папір має бути двосторонній. Ширина смужечки 1 см. Крім того, на центр гарбузика, щоб він гарно тримався, я зробила отаку от символічну котушку з картону, який я скрутила в трубочку, і двох картонок таких щільних, на які я приклеїла оранжевий папір. Також ми маємо кружечок для завитка, я покажу, як його робити, серединка і листочок. Є стовпчик, корінчик. Отож, починаємо працювати. Кладемо одну смужечку паперу на стіл. На центр ми кладемо маленьку крапельку клею. Серединкою ми кладемо і робимо такого от хрестика. А далі ми будемо формувати сніжинку. І ще раз в кожен проміжечок ми маємо також покласти смужечку паперу. Такий от променистий у нас виходить гарбузик. Нібито сонечко до нас спустилось, правда, діти? Так, рівненько викладаємо гарненько.
І ще один промінчик. Щоб гарно все трималося, ми зараз одну частинку катушечки намастимо клеєм і прикладемо до нашого сонечка. А тепер будемо промінчики піднімати і складати от на цей от стовпчик, на цей кружечок. Мастимо його клеєм і починаємо загинати наші промінчики. Акуратно, один до одного, складаючи їх поруч. Вони ж не завжди рівні. Ну так. Ще один. Єсть. Зараз хочу вам показати, як я вирізаю отакі от гарні завитушки. Беремо кружечок паперу. Я його вирізала довільно. І починаючи з краю до центру, починаємо вирізати тоненьку смужечку. Подивіться, вона зовсім не широка. Вирізаємо смужечку. Наближаючись до центру. І як бачите, наша смужечка сама по собі закручується в спіральку. Дорізаємо до кінця і відрізаємо, робимо гострячок. Тепер нам треба все зібрати до кубки. Ми нашу спіральку приклеюємо вгорі і зверху накладаємо такий нерівний кружечок. Як бачите, я його вирізала зовсім нерівним, спеціально. А тепер приклеїмо листочок. Я його вирізала довільно, а тепер можна пальчиками вигнути і зробити його живим, оживити. Тепер ми прикладаємо наш листочок і корінчик, на якому тримається гарбуз. Ось такого гарного, веселого гарбузика ми з вами зробили сьогодні. Дякую вам за увагу.